Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Ми будемо говорити про роботу Верховної Ради протягом цього пленарного тижня. Гостем нашої студії є народний депутат України, який представляє фракцію блоку Петра Порошенка Михайло Довбенко. Пане Михайло, я вітаю вас у нашій студії. Доброго Отже, дня. Найголовнішим питанням цього тижня, мабуть, стане все ж таки відставка звіт уряду, який має відбутися у вівторок, 16 лютого. Цікаво, чи визначилася остаточно ваша фракція, чи буде підтримувати цей звіт, оскільки на сьогодні є дві постанови. Одна стосується визнати роботу уряду незадовільною, а інша – взяти до відома звіт уряду. Поки що збираються підписи під відповідними постановами. Все буде залежати, чи будуть зібрані ці 150 підписів, так, і чи будуть ці постанови включені до порядку денного. Ну і загалом, яка позиція вашої фракції щодо завтрашнього звіту уряду? Я погоджуюсь з вами, що, швидше всього, найважливішою подією наступного пленарного тижня – це буде звіт уряду. Я повинен зразу вам відповісти, що наша фракція ще поки у виробленій позиції. Ми плануємо сьогодні в кінці дня зібратися на своє засідання. Я думаю, що воно буде нелегким, тому що у нашій фракції є різні точки зору. Більше того, як одна, так і інша має досить серйозну аргументацію і досить чисельну кількість прихильників. І я думаю, що дискусія буде палкою, жаркою, але я думаю, що до завтра, до ранку ми виробимо свою позицію. Оця дискусія жарка і палка, і все ж таки, чи вдасться уникнути політизації цього процесу, як ще називають, сьогодні прозвучала така фраза під час погоджувальної, політична лихоманка навколо уряду. Завтра можна очікувати, що буде зрештою поставлено крапку? Я думаю, що так. Справа в тому, що, бачите, вже впродовж, по-моєму, останніх тижнів двох, те і робиться депутатами, що вивчається звіт. Спочатку був він в такому дещо стиснутому вигляді. Сьогодні вже є електронна версія повного звіту, 161 сторінка. Тобто була можливість досить глибоко познайомитись, осмислити, подумати, зважити, проаналізувати, провести відповідні консультації. Я думаю, що швидше всього завтра у нас буде рішення. Ну, багато нарікань сьогодні на роботу уряду, власне, на те, що не відбуваються реформи в тому обсязі, які б мали відбуватися. От якщо прочитати уважно цей звіт, який представлений народним депутатам, коли читаєш, насправді бачиш, який величезний пласт роботи треба було провести навіть спочатку до початку реформ. Це все нормативна база, законодавча і все інше, те, що стосується різних стандартизацій, сертифікацій, реструктуризацій, змін структури, відповідні положення, рекомендації і так далі. Я навіть, коли почав читати цей звіт, я себе піймав на думці, що коли дивишся, які документи приймав Кабінет міністрів і в терміни які, таке враження, що спочатку, на початку минулого року вони розкачувалися. Читаєш, ну от, наприклад, читаєш там розділ, який стосується НАТО. Указ президента про річну програму співробітництва з НАТО був прийнятий у квітні. Тільки в грудні Кабінет міністрів прийняв заходи на те, як виконувати цю програму. І так в багатьох інших позиціях читаєш, через кілька місяців, через 4, 5, 6 місяців приймалися відповідні документи, нормативи, рішення, резолюції і так далі. І вже бачиш, як на кінець року, як інтенсивно почав працювати цей уряд. В тому числі за рахунок тої величезної кількості внесених законопроєктів у Верховну Раду. За рахунок того, як вони стали тісніше і досить так конструктивніше працювати з депутатами, з комітетами, з робочими групами. І тому я думаю, що якщо так одним реченням оцінити, як можна було би, яку оцінку дати уряду, я думаю, що не можна сказати на незадовільно, не можна. Я думаю, що те прискорення, яке вони зробили в кінці року, заслуговує, по-перше, на підтримку, бо це треба було б робити, і хто б там не був, мусить це зробити. А якщо такий темп буде збережений, то в нас є можливість вийти на нормальну траєкторію реформування країни і реструктуризації тих негативних речей, які є сьогодні в економіці,
політиці і так далі. Ви говорите про таке інтенсивну роботу уряду в своєму напрямку. І от паралельно із звітом уряд вніс, принаймні минулого тижня, було презентовано урядовий план, який складається з 379 конкретних рішень. І цей план також має бути завтра презентовано у Верховній Раді. І Верховна Рада має визначатися, підтримує чи не підтримує. Ну, принаймні, це вже буде зроблено після того, як буде заслухано звіт уряду. Пані Наталю, і ще один висновок, який мені приходить на голову, коли ти прочитав звіт уряду. Це відповідь на ваше запитання. От за величезною масою різних заходів, планів і так далі, от слабо проглядається от таке, знаєте, стратегічне бачення в уряді того, що і як нам треба робити. От дещо розпливчато виглядають стратегічні речі. І отут, я думаю, що той резерв, який ще є і для уряду, і для коаліції, де ми мали би разом з ними чіткіше для себе це визначити. І по-друге, я думаю, коли буде це визначення і усвідомлення, тоді легше і швидше можна буде робити і реструктуризацію наших справ в країні, і реформування, і структурні зміни. От ми в нашій студії говорили із колегами по коаліції, наприклад, із представниками від «Батьківщини», говорять, власне, про те, що, перепрошую, із колегами від «Народного фронту». Вони говорять, власне, про те, що якщо уряд буде повністю відправлено у відставку, то це насамперед заблокує проведення тих чи інших реформ. Чи погоджуєтеся ви із такою тезою? Я не думаю, що буде заблоковано реформу. Ситуація буде в іншому. От мені здається, ми зараз чому перебуваємо на такому етапному, віховому часовому режимі? Тому що, чи не нагадую вам, це 2005 рік. Пам'ятаєте, тоді теж важко було. Треба було зрушити от величезний пласт роботи для реформування країни. І ви бачите, як легко було знайдено то непорозуміння в команді реформаторів, і потім як важко було склеїти все це. Ми бачимо і навіть тепер відчуваємо, багато я спілкуюся з виборцями своїми на окрузі, ми маємо втрачене десятиліття фактично. І тому нам би не хотілося, я вважаю, не варто ставати знову ж на ті самі граблі. Я думаю, що швидше за все нам треба, раз уряд взявся, а це не легка робота, це дуже важка, ми попали в серйозну економічну прірву навіть в нашій країні. Ну, скажімо, більше 10% падіння ВВП минулому році, це серйозне падіння. Це при тому, що 6,8% падіння було попереднього року. І будемо відвертими, підніматися з цієї прірви дуже важко. А тому я би все-таки вважав, що навряд чи буде вже така катастрофа. Цей уряд ще має потенціал, я думаю, що він міг би ще працювати. Стосовно економічної прірви, для того, щоб вибиратися з цієї ситуації, от ті чи інші законопроекти сьогодні потрібно розглядати в Верховній Раді. Під час погоджувальної звучали пропозиції, що окрім того, що принаймні хоча б 10 відповідних документів Верховна Рада має розглядати, чомусь в Верховній Раді розглядається принаймні їх тільки 3. І от звучали пропозиції от проведення тематичних днів, зокрема економічних, фінансових. Давайте послухаємо ваш виступ під час погоджувальної ради. Я звертаюся сьогодні до колег, голів комітетів, комітету з питань бюджету і комітету з податкової і митної політики, на розгляді яких знаходяться такі законопроекти 2460А, 3499, 3516 і 3500. Вони включені у цей порядок денний. Я прошу, щоб на комітетах були розглянуті і ми могли комплексно розглянути питання, які стосуються реформи фінансового сектору. Пан Михайло, хочеться конкретно почути, які законопроекти мають з'явитися у порядку денному під час проведення цього профільного тематичного дня. Так, сьогодні, якщо можна, я чуть-чуть вступну скажу річ. На погоджувальній раді кілька голів комітетів говорили про те, що і соціальні питання, і питання реформи медицини, реформування освіти і так далі, все це є похідні від того, наскільки ефективно ми будемо реформувати економіку країни. Якщо будемо вправно її реформувати, тоді будуть поступлення в бюджет, тоді будуть ресурси для того, щоб ми робили і соціальні зміни, покращували соціальне життя наших громадян.
Так ось, для того, щоб ми могли комплексніше реформувати, в тому числі фінанси, банківський сектор, економічний сектор, ми вирішили, є попередня згода з керівництвом парламенту, провести тематичний день, який буде стосуватися розгляду всіх законопроєктів, які стосуються реформи фінансового сектору. Це має відбутися вже цього тижня? Це на наступний пленарний тиждень. Угу. Цей тиждень і на наступний. Так ось, наш комітет має підготовлених порядка півтори десятка законопроєктів, які готові і до другого читання, є частина з них, які потрібно розглядати в першому читанні. Є такі, які на повторне друге читання винесені. Так ось, все, що стосується тут, це насамперед. Перше, цілий блок питань страхування. Я повинен вам сказати, що якщо ми хочемо реформувати економіку і дійсно зробити структурні зміни, нам потрібні в банківській системі не лише депозитні гроші, які від юридичних і фізичних осіб банки отримують на рік максимум два. Ви розумієте, що структурні реформи вимагають, ми називаємо це, довших грошових ресурсів. Ті, які були б на 3, 5, на 7 років. А для того, щоб вони були, нам треба запустити досить серйозні зміни, які стосуються страхового сектору фінансового ринку. А це мається на увазі обов'язкове страхування автоцивілки, це стосується обов'язкового страхування медичного. Ми хочемо розглянути взагалі в новому читанні закон про страхування в Україні. Він у нас готовий, це базовий, досить серйозний нормативний документ. Він досить ємкий, але вже кілька разів була спроба винести його в парламентський тиждень і розглянути в сесійній залі. Але, як правило, руки не доходили, тому що він значився в другій половині дня. А ви самі розумієте, що завжди є корекція по тих чи інших законопроєктах, повторні переголосування, розширені дебати і так далі. Ну, от стосовно страхування медичного, так, уже доволі давно піднімається питання, але з місця зовсім не зрушили. Так, ми не зрушили тому, що від Міністерства охорони здоров'я ми чекаємо спочатку стратегічного бачення реформування медичної сфери. Стратегічного. От коли ми будемо бачити, а є обіцянка і міністра, є вже зараз напрацювання і нашого профільного комітету, все-таки внести в зал оце стратегічне бачення, зафіксувати стратегію реформування, і від того ми можемо відштовхуватися, яка буде програма обов'язкового медичного страхування. Стосовно податкового кодексу, пам'ятаєте, ще наприкінці минулого року МВФ вимагав від Верховної Ради, де від урядовців ухвалити збалансований бюджет і прийняти новий податковий кодекс. Були деякі зміни внесені в податкове законодавство, але залишили сам документ готувати вже на 2016 рік. Якщо ви пам'ятаєте, у нас тоді така була домовленість з урядом. Ми проголосували тільки ті зміни в податковий кодекс, які потрібні були для того, щоб забезпечити реалізацію бюджету 2016, і домовилися, що протягом наступних двох місяців ми будемо вносити зміни і в державний бюджет 2016, і відповідні зміни в податковий кодекс. Або навіть в нас є, ви знаєте, концепція, є законопроект, який стосується комплексного реформування податкового законодавства. Так ось, процедура сьогоднішніх дебатів навколо звіту уряду дещо відтермінувала оці серйозні роботи, які нам потрібно провести з розгляду змін і доповнень як до податкового кодексу, так і до бюджету 2016. Але я думаю, що в березні ми цю роботу завершимо. Я думаю, що вивільняться руки в уряду, чи в цьому складі, чи в якомусь іншому складі, не має значення, і ми зможемо до кінця березня все-таки внести відповідну оту струмінь реформаторства як в податковий кодекс, так і в бюджет, з тим, щоб уже новий бюджетний рік, а ми його починаємо готувати вже з червня місяця, був на новій податковій базі, і 2017 рік ми мали вже бюджет новий. Щодо оподаткування, сьогодні під час Погоджувальної ради звучало багато пропозицій з приводу повернення пільгового оподаткування для фермерів. Взагалі-то, ви знаєте, я вважаю, що це на часі.
І не тільки для фермерів. В чому сьогодні проблема? Хоч і уряд у своєму звіті написав досить цікаву річ, вони написали, вдалося досягти макроекономічної стабілізації з поступовою активізацією виробничої діяльності на сторінці 3. Я думаю, що це досить завищена оцінка того, що зроблено, бо і активізація, як вони пишуть тут, виробничої діяльності ще не почалася. Я думаю, що оскільки ми маємо таке серйозне падіння економіки, я вам назвав чуть вище цифри, нам треба включити стимули для того, щоб розігріти економіку. Нам треба включити стимули не тільки для сектору фермерства. Нам треба для всього виробничої сфери включити стимули. А скажімо, ну от... А що ви бачите за цими стимулами? Ну от я вам на такому прикладі скажу. Ми в минулому році маємо падіння чи зниження експорту в країні на 30%. Ну це серйозне зниження. Ми не будемо сьогодні включати причини цього, тому що там і... Ну, втратили ми все ж таки і ринок російський. Так, ринок російський і багато інших. Ми ще не адаптувалися до ринку європейського. Але не це важливо. Важливо падіння. До речі, і в попередній рік, 2014, теж було падіння більше 13%. Тобто, скажіть, будь ласка, якщо ми розуміємо, що ми хочемо мати макроекономічну стабілізацію, ми маємо думати про експорт, тому що експорт дає надходження валюти. Ми можемо утримувати в нормальному режимі як курсову і валютну політику, так і все, що стосується макроекономічної стабілізації. Так ось, експорт потрібно стимулювати. Сьогодні ми бачимо, що той стимул, який був закладений ще років 20 назад через відшкодування частини ПДВ, він не спрацьовує. Ми бачимо, що навпаки, цей механізм став чисто корупційним. І ми бачимо по тих цифрах, інколи в деякі квартали приходиться відшкодовувати більше з бюджету, ніж було експортовано продукції. Це говорить про те, що яка серйозна корупційна складова сьогодні є в цьому механізмі. А тому я вважаю, що ми могли би цей стимул включити через відшкодування частини відсоткової ставки за кредитами, які надаються виробникам, які мають експортні контракти. Я вважаю, що колись я робив такі розрахунки, ми могли би мінімум 2/3 відсоткової ставки відшкодовувати з державного бюджету. Це був би досить серйозний стимул для експортерів. Але, по-друге, відшкодування через відсоткову ставку дуже надзвичайно серйозно організовує контроль за експортними поставками. Тому що це буде йти через банк, має значення, експортно-імпортний банк наш, чи через Укргазбанк державний, чи якийсь інший банк. Але ми бачимо, що є можливість тоді чітко проконтролювати, що експортувалося, як експортувалося, коли вернулися кошти, які вернулися кошти. Банк контролює, бо це його кредитна лінія. І відповідно ми бачимо, що це би був той стимул, який би сьогодні, по-перше, максимально забрав би корупційну складову, а ми сьогодні бачимо, що це одна із надзвичайно серйозних причин, чому наші західні партнери з Україною починають остерігатися працювати на досить такі серйозні економічні, такі економічному підґрунті. Бо, бачите, і заява Крістін Лагард, і заява наших представників розвинутих країн світу говорить про те, що їх стримує сьогодні оце побоювання, що ми надзвичайно повільно, надзвичайно кволо боремося з цими корупціогенними чинниками, які оповили нашу економіку так, як спрут. От якщо ми будемо включати отакі нові механізми, наприклад, як я сказав, відшкодування через відсоткову ставку, це вже якраз є позбавлення того чинника і дає можливість нам робити хороший стимул. Тут уже не тільки стосується фермерства, бо може бути продукція через контракт фермера з якоюсь західною країною, але тут можуть бути всі сфери через цей стимул включені. І науково-ємка продукція, і промисловість, і через різні галузі
які зараз є на базі IT-технологій і так далі. Оце теж те, що потрібно було для нашої сьогодні економіки і для країни. Яким чином ви бачите вихід, от як стримувати валютні коливання, коли падає гривна, коли росте долар? От допоки призупинені чергові надання фінансової допомоги з боку Міжнародного валютного фонду? Ви знаєте, я не побоюсь сказати, що базових чинників, які би впливали дестабілізуючи на валютний курс, у нас немає. У нас є в цьому році дуже потужні, якраз потужне підґрунтя для того, щоб не було саме цих коливань, цієї волатильності. Угу. За рахунок чого? Ну, дивіться, ми в порівнянні з минулим роком, якщо на 1 лютого минулого року ми мали тільки 6,5 мільярдів золотовалютних резервів, сьогодні у нас 13,3 мільярда, ми майже у два рази більше маємо. Ми сьогодні маємо величезну економію для стабілізації через те, що у листопаді ми завершили реструктуризацію державного боргу. Ми не тільки частину боргу списали, ми відтермінували, і сьогодні от вже бачимо розрахунки Мінфіну, коли міністр фінансів каже, що на 2016 рік ми маємо економію 64 мільярди гривень, які можемо використати для економічного розвитку країни. Це те, що мало би йти в погашення боргів, а сьогодні ми можемо використовувати для інших речей, які потрібні тут, в нашій країні. Я би назвав ще цілу низку інших речей, які говорять про те, що базових чинників для таких серйозних коливань нема. Є те, що не врегульовано, те, що не узгоджено. Тут, по-перше, от я вам назву таких дві цифри. Ми в грудні місяці на кореспондентському рахунку уряду мали 48 мільярдів гривень. В січні місяці мали тільки 9. Тобто оцих майже 40 мільярдів гривень вони пішли в економіку. І ви розумієте, що природньо, коли є велика кількість гривень, а недостатня кількість доларів, тоді зростає курс долара. Так ось, тут неузгодженість Національного банку і уряду. Тому що, ну, всім зрозуміло, що, як правило, кожного року уряд на кінець року завершує і закриває свої різні програми, які зв'язані з соціальним забезпеченням людей. Ми навіть в цьому році проавансували пенсії на січень місяць. В грудні це зробили. Ну, звичайно, це можна було б узгодити і цього не робити. Але є і друга причина, я тут хочу сказати, вона серйозна. Ми маємо сьогодні дуже низький рівень довіри до Національного банку. І не тільки в середовищі банківському. Ми бачимо і в середовищі людей. Скажемо, ну, людей можна і зрозуміти. Абсолютно, абсолютно. І тому це серйозний тривожний сигнал для урядовців, для цієї нашої коаліції і для, взагалі, для президента, для всіх. Тому що, коли немає довіри до керівництва Нацбанку, ми бачимо, як важко утримувати курс. Люди не вірять. А значить, коли ми за два роки попередні побачили, що люди забрали з депозитів майже 17 мільярдів доларів, вони ж десь є в країні. Вони просто під подушкою, під матрасом. Вони не працюють на економіку. А коли можуть працювати? Коли буде довіра до банків? Коли буде довіра до того, що говорить і діє Національний банк України? Якщо буде така довіра, тоді люди почнуть, ну, для чого тримати під подушкою? Як вони можуть приносити дохід? От коли нема от такої довіри, нема впевненості в тому, що говорить, як діє Національний банк, тут є проблема. На вашу думку, виправити цю неузгодженість нинішнім складом уряду наскільки реально? Я думаю, що вони це розуміють, і хоч дещо завишені є в деяких положеннях їхнього звіту свої оцінки, вірніше оцінки їхньої роботи. Я думаю, що ми могли би з ними багато речей поправити і зробити наступний хороший поступ для реформування країни. Дякую за розмову. Михайло Довбенко, народний депутат, який представляє позицію фракції блоку Петра Порошенка, був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.